15 лютого в обідню пору біля Дрогобицького залізничного вокзалу перехожі звернули увагу на білий бус, біля якого стояло кілька столиків, і кожен бажаючий міг тут безкоштовно скуштувати тарілку супу, гречаної каші з м'ясом та зігрітися гарячим чаєм. Ми поцікавилися у людей, які пригощали обідами, щоб вони розповіли про себе. Як виявилося, це колишні безхатченки, які проживають в благочинній спільноті «Наша хата» поблизу села Рихтичі, а тепер самі допомагають людям без постійного місця проживання, адже вони на собі відчули складнощі такого життя, особливо в зимовий період. Ми такі самі були бездомні, але тепер маємо де жити, маємо дах над головою, працюємо, ще іншим допомагаємо. Ми знаходимося в селу Рихтичі, знаєте де? Там є Назарет, там проходять хлопці реабілітацію, але то є окремо. Тут хлопці, які наркомани бувші, алкоголіки, а ми на одній території тільки, в нас є наша хата. Просто ми знаходимося на одній території. Ну і що вам сказати, в нашій хаті дуже дружно, у нас спільнота чудова, всі працюють і допомагають іншим. На жаль, наше суспільство відгородилося від так званих безхатченків, вважаючи їх людьми другого сорту. Але в кожного з них була своя родина, своя сім'я. І причину, чому вони стали нікому не потрібні, вам ніхто з них не скаже. Мама, мама.